Так от, вони кажуть, зараз будуть кидатися тези, в Україні і в Європі головний акцент на корупції Єрмака і Юлії Мендель. Я тобі можу сказати, от я тобі кажу, на жодній прес-конференції, якій я був, на жодній панелі, на жодному сайд-івенті, на жодному обговоренні я не чув питання про Мендель ані від політиків, ані від журналістів, ані від дипломатів. Нікого взагалі в Європі Мендель не помітили, нуль. Але про династію, про Єрмака запитували всі. А ще про Вероніку феншуй офіс. Отут запитували навіть японці, я навіть виклав це. Санширо, який працював в посольстві раніше у Японії в Україні, а зараз працює в Естонії, він був шокований, він дуже добре розбирається в українській політиці, але він каже, такого за всі роки ніхто ніколи не бачив. І про це, але якщо ти про це кажеш, ти агент Росії. Якщо ти про це кажеш, це небезпека, ти підіграєш. Тож, займатися корупцією можна, консультуватися по призначеннях у астрологіні можна, а казати про це ти дестабілізуєш ситуацію. Скажи, будь ласка, це не ганьба ще? Нагнули фактично службу зовнішньої розвідки? Чи мені здається? А хто очолює сьогодні службу зовнішньої розвідки? І я не знаю, розумієш? Я не знаю, я тільки зараз, колишній керівник зараз очолює ГУРМО. А я щось втратив це. А дійсно, а що нема людина написала? Розумієш? Ну, от служба є, а голови немає. Не знаю, я без поняття, хто очолює, але я пам'ятаю, що саме ця служба зовнішньої розвідки готувала матеріали для президента Зеленського напередодні повномасштабного вторгнення, і Зеленський виходив і казав, що ваша розвідка хороша, але наша розвідка ми тут лучше знаємо. Пам'ятаєш? І ми не вірили до останнього, що буде вторгнення, ми готували країну до шашликів. Ну, ми мається на увазі, ми. Дивись, давай я захищу трохи зварників, їх так називають. У нас є сварщики, да. Зварники, да. У нас є островітяни і у нас є зварники. Ну, так. У нас, не так. Лісники ще лісники. Ні, дивися. Да, ліс, сварщики, да, це одна історія. ГУР, островітяни або грузини – це друга історія, а узбеки – це СБУ. Я ж старий воїн. Я знаю багатьох з них, які дійсно відпрацьовували зовні. Вони готували. Так. Вони готували матеріали, вони розповідали, що на підключенні військ. Це ніхто не читав. До речі, коли я запитав у представників служби зовнішньої розвідки і ГУРМО, хто з вас давав, ну от в мене є і там друзі, старі друзі, я говорю, хто давав цю дурню Зеленському про напад з Білорусі, про цю фігню напад на Естонію, от який повинен бути незабаром. Вони кажуть, ми не знаємо, звідки він бере цю інформацію. Але ми розуміємо, що це використовується для відволікання уваги. Нагнетання в цій темі, але ж, дивись, народ не тупий. То в мене запитання, нафіга так дискредитують службу зовнішньої розвідки? Її що вбити? Ще раз. Ну, дивися, ну ж є живий приклад. Я не даремно згадав історію про те, а хто ж готував Зеленському повідомлення про те, що війни не буде, готуємось до шашликів. Ну, хтось же ж готував. Де він зараз? Посол в Сербії. Ну, колишній керівник служби зовнішньої розвідки. Ну, от і все. Ну, а хто остався там? Там було дуже багато офіцерів, але це все ж з Зеленським. Після Зеленського там ж випалена земля залишається. Є офіцери, які не на посадах, ще, як то кажуть, можуть пропетляти і залишитися на службі державі. А левова частина випалюється земля для нового прізвища або ще для якоїсь нової дурні. От і все. Ну, давай так, повертаючись до цієї історії, що що вони СВР нагнули, раком поставили і заставили написати оцей прикол, що типа всі, хто критикують Єрмака, що це все російські шпіони, а ті, хто читає Мендель, то 2 рази російські шпіони. Я тобі скажу, це заготовочка, тому що Мендель же знає дуже багато такої персоніфікованої інформації на момент свого перебування в офісі. Я думаю, що вона є володільцем чутливої інформації. То, що Мендель – це російська консерва, яка вибухнула, це для мене ніяких сумнівів немає. Їй просто хочеться успіху, і вона буде говорити те, що треба, тому що нема успіху в дівчинки. Вона обіцяла написати книжку «Справжній Зеленський». Тобто перша книжка її була про несправжнього виходить, а тепер вона каже, що напише «Справжній Зеленський». Тому я думаю, ця заява СВР якраз таки підготовочка до майбутньої, можливо, книжки чи інтерв'ю Юлії Мендель. З приводу Вероніка феншуй.
Для мене особисто ніякого секрету не представляється те, що якщо людина зі сторони мала вплив на кадрову політику країни, яку легітимізовував своїм підписом Зеленський, да, тобто Феншуй, Вероніка Феншуй, вона узгоджувала кандидатури, розповідаючи якусь херню, що ця людина може бути інтересною для спецслужб країни-агресора. Да? От перше, що я б кого би завербував би, це її на місці москалів. Чи перевіряли її на цю причетність? А хто має перевіряти? СБУ? Це оте СБУ, яке нещодавно видало діч. Зараз я розкажу, можливо, глядачі чули і не чули. У нас заступниця генпрокурора України має брата рідного, який працює в прокуратурі Російської Федерації. Ну, просто така от фігня буває. Брат з сестрою та в Україні, а та в Росії. А коли йшла вона на посаду, вони ж там мали декларувати, ну, родичів за кордоном, бо ж доступ до державної таємниці найвищого рівня. І що відбулося? Коли журналісти накопали брата, коли вже почалося розслідування, ну, СБУшників питаються, а ви їй допуск до державної таємниці давали чи не давали? Увага! Служба безпеки повідомила, що знищила анкету, яку ця заступниця прокурора Вдовиченко заповнювала в 19-му році. І саме там вона мала вказувати чи не вказувати родича в Російській Федерації, того брата свого прокурора, розумієш? А отже, ми не можемо зараз її відсторонити від доступу до державної таємниці, бо ми не знаємо, а що вона тоді писала, чи вона ховала брата, чи не ховала. Ти представляєш, ну, це контора, яка відповідає за допуск до державної таємниці. І вони знищили анкети, бо коли почалось повномасштабне вторгнення, ну, вони все палили там, да? Тобто палили анкети і так далі. Тобто, ти розумієш? І тепер вони, не маючи можливості перевірити, правдиві давала вона інформацію чи неправдиву, залишають за нею доступ до державної таємниці, попри те, що брат працює в прокуратурі, військовій прокуратурі Російської Федерації. Яких тобі ще реформ не хватає? Яких тобі ще реформ не хватає в Україні? Без російського паспорта ти не можеш бути ніким. Ти був ніким і залишишся ніким. А мав би російський паспорт, був би при Зеленському кимось. Розумієш? От зараз ми часто густо, я там, знаєш, вже мене вже просто це дістало, там, знаєш, там Сирський, там от, батьки Сирського в Росії і так далі. Тобто, правда, неправда, може, не може. Я кажу, декларативний метод. Перше, кожен чиновник, який має доступ до державної таємниці, пише декларацію, має чи не має родичів. Написав? Написав. Якщо знайшли, а він сховав, тюрма твій дом родной, державна зрада і слава Україні. А якщо ти признався, що маєш, то тебе просто з почотом кажуть до побачення і в тебе позбавляють статус доступу до державної таємниці, і ти просто уходиш з цієї посади. Працюєш де хочеш, але не на цій посаді. Бляха, воєнний стан в країні, вони бавляться. Служба безпеки, вибачте слові, займається анонізмом і тепер не може позбавити доступу до державної таємниці, перепрошую, курку, в якої брат в Росії. Ну, бляха-муха, ну як мені ще на це реагувати? Як мені цих людей називати людьми? Як мені цих прокурорів називати прокурорами? Вони ж виходять і кажуть мені, курва, іменем України, живучи в квартирі російського прокурора. Ну, це якийсь, просто якийсь трындець. Ти знаєш, в мене є родичі в Штатах, в Ізраїлі, в Німеччині, в Канаді, в Австралії і жодного родича в Росії. Збіг обставин? Блін. Не думаю. Дивіться, є поняття, знаєш, ну, колись був Радянський Союз, все могло, вибачте слові, перейменуватися як хочеш. Є поняття спадкоємці першої черги, як я кажу, да? Чоловік, жінка, брат, сестра, мати, батько. Оці, як мінімум, якщо такі є, ну все, крапка, все. Бо там десь в 8-му коліні хтось десь там колись дід, той, що після війни їхав через Білорусію, десь там заночував і в тебе там, може, хтось родився. Ну, то вже таке питання. Ти вже того не можеш за це нести і невідповідальності і так далі. Ти можеш за це навіть і не знати. Ну, грубо кажучи, розумієш. А от коли в тебе рідний брат, ну як не знати? Ну ти що, олень чи що? Ну, тобто, якщо ти такий олень, то наша тобі тоді та посада? Ну давай так. А якщо ти не олень, то тоді ти маєш піти з тої посади, тому що ти є, перепрошую, неблагонадіжний. Раніше в контору, от мене кум заходив в контору працювати, це було 90-ті роки, коли скорочення в армії йшло, там 95-й, 96-й роки, ну коли вже скорочення з ЗСУ йшло. І я, значить, звільнявся тоді з Збройних сил України, а він теж звільнявся і хотів перейти в СБУ, в Альфу. Тобто боєць, спортсмен, розумієш, да? От в Альфу, не на оперативну якусь роботу там якогось там супер-пупер агента, просто в Альфу спортсмен.
Блін, він ті анкети писав, родився, хрестився, родичі за кордоном, родичі судімі, не судімі, та там такі, ми з ним сиділи, він мені розказував ті анкети, які він заповняв, щоб стати рядовим бійцем Альфи. Це 90-ті роки. А сьогодні глянь, що в нас робиться. Ну це якийсь абсурд, ну це реальні ліквідатори України. От зелена команда прийшла реальних ліквідаторів. Про це казав Степан Хмара. Я тобі хочу сказати, що якщо хтось народився в Росії з українців, це не вирок. Більше того, я знаю багато людей, які не просто не українці, а росіяни, які народились на Росії, але сьогодні б'ються з Росією Звичайно. на боці України. Звичайно. А є ще приклад, наприклад, є Олександр Фацевич, і ти знаєш, він народився в Зеленому Клину. Це територія фактично Української Народної Республіки. Я завжди знав, що він з Луцька. Тому що я його знаю з Луцька. Народився там. Але потім, і ще раз кажу, це комбат Світязя, це людина, яка пройшла і Дебальцева, і зараз воює. І ще раз кажу, є люди, які своїм життям доводять, що вони українці. Звичайно, слухайте, українців виселяли. Хтось приховує, що в тебе батько, громадянин Росії, як у заступниці генпрокурора, брат. І батько теж. І веде бізнес на території тимчасово окупованого Криму. Брат залишився в Криму і став працювати в російській. Він зрадник, він не просто народився. Він був громадянином України і в Криму перейшов на бік Росії. Давай відверто казати про це. Другий ще один. І там в неї така родина. То, ні, звісно, можна сподіватися, що вона інша, але є приказка про яблуко і яблуню. І тут не треба нічого вигадувати. Але ти знаєш, я не хочу закінчувати цей ефір. Я хочу закінчити на чомусь, ну, скажімо так, більш навіть не позитивному, а державницькому і правильному. І ти знаєш, я хочу привернути увагу до того, що відбулося вчора ввечері в Празі. До речі, в Україні на це мало хто звернув увагу, але вчора в Празі виступав на великому заході, який присвячений Україні, посол України в Великій Британії генерал Валерій Залужний. Він виступив на конференції «Тендітна безпека. Майбутнє України та Європейського континенту». Велика конференція, величезна кількість поважних гостей. Залужний виступав близько 22 хвилин, чіткі лаконічні меседжі, чесний аналіз ситуації і прогнози, які були сформовані на підставі досвіду та знань екс-головкому. І, до речі, аплодували неодноразово. Взагалі можна констатувати, що Залужний спропонував Європі не лише своє бачення різних сценаріїв розвитку війни та створення нової безпекової архітектури, а й озвучив максимально ефективні рішення для отримання бажаного результату. Сьогодні вийшла стаття про це в новому в НВ вийшла стаття, і якщо читав, що зачепило, що можеш сказати, чи бачиш ти державницьку позицію головкома колишнього, і, до речі, як ти взагалі оцінюєш оці виступи, тому що в Талліні я присутній був, тут я все це бачив і можу сказати, виступи головкома сприймаються як не просто, знаєш, ну, відома людина, а, ну, я особисто чув, як Ходжес, генерал Ходжес, колишній командувач військ США в Штатів в Європі, каже, всі прогнози генерала сталися. І те, що він сьогодні говорить, станеться незабаром. Ми повинні не тільки прислухатися, а використовувати його поради як мотивацію до дій. Але в Україні чомусь його не чують. То що ти скажеш з цього приводу? Дивіться, перше, нещодавна стаття Залужного, де він розповідав про нові підходи до сучасної війни, зокрема в контексті мобілізації, немобілізації і так далі, де Залужний робив реальний упор на те, що нам треба НРК, що це безпілотні системи, що це війна нового покоління і так далі. А в противагу Залужному вийшов Сирський з Зеленським, сказали, що нам треба зараз подумати, як краще зробити контракти, коротше кажучи, і далі почали розповідати, що ми маємо продовжувати воювати м'ясом. Розумієш? Оце різниця в підходах по стратегії. Да? Тепер говоримо по міжнародці, те, що ти сказав. Ну, як мінімум, ми знаємо те, що генерал Залужний вже неодноразово казав, на сьогоднішній день в світі існує дві великих армії, які готові до сучасної війни. Да? Це армія Росії, яка на нас напала, і армія України, яка ту російську стримує.
Чи може стати питання безпекового поясу навколо Західної Європи без України на сьогоднішній день? Ні, не може. Ми всі розуміємо, що Штати рано чи пізно вийдуть. Ми вже бачимо заяви Трампа, там взагалі, по-моєму, там є своя історія, своя проблема. Чи може Україна бути просто тупо бронежилетом для Західної Європи, де Європа буде відкупатися, а ми будемо м'ясом тут стояти? Ні, не може. Ми можемо бути ланкою спільного колективного захисту. Європа в свій час зробила помилку, делегувавши свої захисні повноваження американцям. Сьогодні американці тупо кидають, які, ми вже це, я не хочу зараз там наговарювати, те, що зараз Трамп робить, це мені на голову не налазить. Захисники демократії по всьому світі перетворилися на, навіть не знаю на що. От. Тому Залужний якраз чітко каже, що ми можемо стати однією із ланок у цього ланцюга безпеки, який буде рятувати Європу. А враховуючи те, що дві армії мають можливості сучасної війни, знають, що робити, як робити і де робити, то якщо армія Росії є країною-агресором, то армія України може бути якраз таки країною, яка захищається і допомагає захищатися іншим. Єдине, що ми маємо це робити спільно, а не замість когось, за гроші когось. Оце, мені здається, головний упор, який варто обговорити додатково, можливо, там в інших програмах. Я так вважаю. Далі Залужний багато дуже таких стратегічних, глобальних речей сказав, і, в принципі, ти правильно замітив, що, по-перше, зал аплодував стоячи, давай говорити відверто, і це є лідер нової формації. Я би так сказав, для всього світу. Бо, як мінімум, окрім того, що це є військовий генерал, як мінімум, окрім того, що це є людина високоосвічена, інтелектуальна, з купою освіти і так далі, він зараз має неабиякий дипломатичний досвід. А чому в Україні мовчать? Тому що в Україні Зеленський, ти ж розумієш, що для нього це ж конкуренція. Він ніяк не може зрозуміти, впевнений в своїй, як то кажуть, перемозі на майбутніх якихось там виборах і так далі. Подоляк вже вийшов, почав ротом своїм розказувати про вибори в 27-му році восени, якщо Росія зупиниться. А я хотів спитатися, тобі, курва, Путін вже сказав, що він зупиняється чи що? Сидять там, ляпають, аби ляпати. Залужний робить, скажімо так, досить, вибач таке слово, можливо, да? Дає холодні тези для людей, які вміють мислити. І ті, хто його вміють чути, вони бачать, що робити і знають, що робити. Так от. Ще раз наголошую, новий ланцюг новий безпековий пояс, і Україна ланка цього одного великого ланцюга. Оце нам потрібно добиватися. А чи це буде Балто-Чорноморський союз, чи це буде там колективні війська нової формації, не обов'язково для цього треба валити НАТО, чи там має розвалитися НАТО. Нехай собі НАТО буде, ніхто ж не забороняє робити нові домовленості, нові договори і так далі. Прибалти це розуміють. Країни Балтії це дуже прекрасно розуміють. Фінляндія це прекрасно розуміє, вона вже знає, що це таке. Поляки це прекрасно розуміють. Ще їм все рівно, розумієш, їм все рівно не хвататиме українців. Вибач, цинічна, звичайно, фраза, але Україна це вже країна, яка проживає війну. Розумієш? І оцього шоку, першого шоку ракетних атак по твоїй країні, по твоїх сусідніх будинках, Європа цього не знала, а ми це вже прожили. Розумієш? Просто ми це прожили. І європейці повинні це зрозуміти. Намагання лише грошима розповідати там, знаєш, хто зараз там модно, альтернатива для Німеччини розповідає, потім, до речі, в Чехії теж там ще одні супер-пупер тепер опозиціонери є. Там є Бабіш, а є зараз супер-пупер опозиціонери, які розповідають, що українців треба депортовувати, хай вони йдуть і воюють. Розумієш? Оце чистий російський наратив, що українці мають воювати. До речі. З японськими коріннями. Тобто українці мають своїм тілом захищати сите, розмірене життя європейців. Так не буде. Європа не відпетляє. І якщо Європа почує Залужного, ми швидше переможемо Росію. От і все. До речі, Залужний читав Лапіна, бо він повторив мою тезу. Що не можна, я завжди кажу, що не можна бути трішки вагітним.